Мир Божий вам, брати та сестри, матері та друзі. Ті, що знають, що я таке Мир Божий, знають, що я таке Мир Божий. Дай вас всіх любові Богоця, любові Господь нашого Ісуса Христа, Мир Божий, та Божий. Проси тепер подивитися нам виконати цю правду. Написано, хіба саме буде жити в Єгоді Божим Словом, що Богоді Ісус Божий. Ще написано, сподушку Господа Бога свого, відійди свого, що написано, Господи Богою своєму. Поняйся, служи вам. Покайтеся, коли злилося, завжди. Царство Небесне, вже не засмучені, вони будуть утішені, вже не лагідні в землю, сподобують вони, вже не подобні, справді праві, вони будуть неподобні. Вже не милостиві, бо помиловані вони будуть, вже не чисті серця, вони будуть бачити Бога. Вже не миротворці, вони синам Божим стануть, вже не винні за правду, бо їхнє Царство Небесне. Вже не ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть вас наговорювати всяке слово перед мене. Радійте та веселіться, нагорода Бога, що велика на небесах, бо так гнали Бога. Нащо? Хіба щоб на двір була висипана на людьми? Ви світ по світу, до морського це місто, що стоїть на верховній гори, світника, щоб ставити його посудину. Але на свічник і світить воно всім удома. Так ваше світло, нехай світить перед людьми, що не бачили ваші добрі діла, що вони не вбіє. Не поновити ні виявити, а скотч пропиш. Не нарвати мішок. Буде не менше царство небесні, то викинуть та навчить простити велике царство небесні. Кажу би вам, коли правність ваша не превищить правності книжників та фарисеїв, то ви не вмієте в царство небесне. Чули, що було стороною. Я вам кажу, що кожного гнівиться на брата свого, і дає вже суду. Скаже брат свого дна, і не верховного суду. Тепер дурний, і дає гаєню гнилій. Тому, коли просиш ти до життівника дара свого, то згадай, що брат щось має на тебе. Залиши тут дара свого перед життівником. Примирись перед братом своїм, говорить за своїм собратником швидко, бо з ним дорозі йшти. Тебе собратник тоді не віддав вас, є ж просто життя, щоб тебе до в'язниці не кинули. Правді кажу тобі, не вийдеш звідти і поки не відрости ти останнього щеляка. Чого сказу, не чини перелюбу? Я вам кажу, що кожен подивиться на жінку справедливістю, вже вчинив не перелюб у серці своїм. До права око тебе спішає тебе, його вибери, кинь від себе. Краще тобі, щоб загинув один з своїх членів, аніж до єдиного тіла твого було кинене. Як правиться тебе спішає тебе, від неї кинь від себе. Краще тобі, щоб загинув один з своїх членів, аніж до єдиного тіла твого було кинене. Також сказано, коли дружину свою відпускає, нехай дасі листа розводового. Я вам кажу, що кожен допускає дружину свою, крім того не розпустити. Коли двоє йти до перегляду, а хтось відпущений попереться, то чи не перегляд. Небо, бо воно престол Божий, і землею обніж для ніг його це, а Єрусалим, бо він місто царя великого. Гляни з головою своєю, вона однієї волосинки ти не можеш чинити білою чи чорною. Аж слухай би, так, так, ні-ні, а ще більше на це в тебе лукаво. Чого сказано, око з око і зуба зуба, я вам кажу не противне слово. Коли тебе вдарить того правочку твою, ставимо другу. А хто хоче тебе за вас забрати сорочку твою, віддає плащаємо. А хто силувати тебе буде відбути пророчено, ми людно, десь навіть вії. Просто я туди, як хто хоче позичити тебе, не відвертайся від нього. Чого сказано, люби свого ближнього і ненавидь свого ворога? Я кажу, любіть ворогів своїх. Знайте тих, хто вас проклинає. Добріть ворогів, хто ненавидь вас. Моліться на тих, хто вас переслідує. Що вам бути синами Отця Божого, що на небі? Чи така сходить сонце своєму на злими і недобрими, і дощ посилає на праведних і неправедних? Коли ви любите тих, хто вас любить, таку нагороду ви маєте. Ви на сам митики роблять. Коли вітаєтесь до братів своїх, то чого ж особливо роблять? Погано ніж його так, тож будьте досконалі, досконалий Отець ваш небесний. Зріться виставляти свої милості перед людьми, що бачили вас, а ні, то не матимете нагороди від Отця Вашого, що вони. Тож, коли чиєш ти милостиню, то сорми перед себе, хто робить вчилці міри, посинок та вулиці, що бачили люди. Правді, кажу вам, не мають уже нагороду свою. І ти, коли чиєш милостиню, не знати, бо ліва рука твоя, що робить правиці твоя, щоб таємна була твоя милостиня, а от ти, що бачиш, таємні, вже ж твій. А як молиться, то не будьте, як тілці міри, що робить ставати молитися, посинок, та не прихай, що бачили люди. Правді, кажу вам, не мають уже нагороду свою. Коли молишся, високомір, що начини свої двері, помолись у серцем, щоб та ні. А от десь, що бачите, є мені, десь тобі я. Як молитись, наприклад, то зайвик і поганий, ну, і вони будуть висловлені на своє волемовство. Тож наведяється їм, знає, отець ваш небесний, чого потребується, ще раніше за ваше прохання, ви ж моліться отак. Отче наш, живеш на небесах, нехай святиться ім'я твоє, нехай прийде царство твоє, нехай буде воля твоя, землі на небі. Хліб наш щодень дай сьогодні, прости нам довги наші, як ми прощаємо давацям нашим, і не буде нас випробовування, але визвали нас від лукавого.
От царство і сила, і слава на віки, амінь. Ви окремі просто пророк їхній, то просто є вам ж небесний отець. Коли ви не будете його прощати, то отець ваш небесний простить вам пророків вашу. Так просто не будьте сумнівні, які це міри. Вони вас змінять обличчя свої, що бачите, люди ще постять вони. Правда, кажу, вам не мають вже нагороду свою. А ти коли постиш, намасти свою голову, це своє мий, щоб ти просто свого не виявив людям, а це своїм, що в тайні, а отець, що бачите, таємний, дасть тобі яву. Складай скарби собі на землі, не ще мій тепер жаде злодію підкопиться та вкрадає. Давайте ж собі скарби на небі, на мій не ржа їх не нищить, злодію в них не підкопиться, не крадуть. Ти скарб твій там у серце. Око – це світлення тіла. Що око тобі буде здорове, то це тіло тобі буде світле. Коли б око лихе було, то це тіло тобі буде темне. Отож, коли світло, що тобі темрява, то кажеш, то велика темрява. Ніхто вам потім служити не може. Як одно зненавидіє, друге буде любити. Ви триматися одного, другого знехтує, не можете Богові служити і мамоні. Через там кажу, не рується про час, ви кажете, що вони їсти, що допити, і про тіло себе, що ми задягуємося. Ті ж найбільше від їх життя, від його тіла. Поляття птахів небесних, що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні. А про те ваш небесний отець і годує. Чи ж ви не багато ратніш за них? Хто ж з вас, коли журиться, зможе дати зрост свого дитя? Ну, ось чого хочете? Збирайте на рівні не, хто встать. Вони працюють, не прийдуть. Ми що сам Соломон, всі славі собі, дивлявся отак, не з них. Ви Бог полі утра був, що сьогодні ось є, а завтра печка дається. Бог так зберігає, стрільки ж краще, як я не нас. Ти ж сам кажу, не рівся про час, ви кажеш, що не їсти, що лопити, не причили своє, що ми здягнемось. Про всього то погане шукають, але знаєте, ваш небесне, що всього того потребуєте. Шукайте, бачите, царство Боже правди його, все вам додасться. Тож не журиться про завтрашній день. Завтрашній день сам про себе потребується, досить для кожного. Ну, себе тому. Не судіть, що і вас не судили. Про ж ким судом судити будете, таким же судить вас, коли ви будете мірити, то відмірять і вам. І чого ви ці брати свого засклику бачиш, колодиш у власному оці не чуєш? Як скажете, брати коли колода власне мовиться, коли це міре, вийми бачиш колоду з власного ока, потім побачиш, як виняти засколку з окобра твого. Не кидайте світоп сам, не розпадайте перед своїх перед свиньми, щоб вони розтоптали їх ногами своїм, борнувшись, не розшматували вас. Просіть будемо дано, шукайте знайдете, стукайте і відчують вам. Бо кожен, хто просто держить, хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчують йому. Чи серед вас є людина, що подасть своїм синам камені, клинків, просити він, а коли риби, проситиме, доведасть йому гадину. Тож як ви був злі, потрапляє добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більше одесь ваш небесний і дасть добра тим, хто проситиме нього. Що тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, і саме ще й ті ви по цьому законі пророки. І хоч з ним в ритмі. Просторі ворота широка дорога, що ведете погибелі, і неї багато ходять. Осніть ворота війська дорога, що ведете життя, і мало таких, що знаходять її. Три старших пророків, що приходять до вас у дежі овечі, всередині їх же вовки по їхніх плодах, ви знаєте їх. Бо хіба ж виноград на тердині збирають, а фіки з бодяків. Проте кожне дерево добре родить плід добрі, а дерево зле родить плід лихі. Не може дерево добре родити плод лихого, ані дерево зле плодів добре ходити. Всяке ж дерево, що дерево не родить, зробиться, та й гоні кидається. Тож бо по їхніх плодах починаєте їх. Не кожен каже до мене, Господи, Господи, йде в царство небесне, але той, хто виконує волю Отця мого, що на небі. Але прийде до мене того дня і скажуть, Господи, Господи, хіба не мав ми прокували, хіба не мав тим демонів ми виганяли, хіба не мав тим чудо велике творили, і молшу я тоді, я ніколи не знав вас. Віддіть мене всі, хто чинить беззаконня. Тож бо той чоловік, що слухає цих мозлів та виконує їх, будівлю до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. Вона злива, родилися річки, буря знялася, на ньому кинулася, він не впав, а на камені був і заснований. Той чоловік, що слухає цих мозлів, їм ще не бачено, що свій дім збудував на піску. Ну, назлива, буря знялася, на дівчину кинулася, він впав, бо велика була та руїна. Я ніякого не стачу не мати. Купують мене в зелених любовицьках, водить мене до води тихо і купляє душу мою. Веде мене сижді праведності раді імені свого. Коли піду навіть долиною смертної тіні, не забудь слабити зі мною. Твій час золотий посох не заспокоїть мене. Ти приготовив для мене трапезу при виді моїх ворогів, намостив оливою голомою. Чаша моя тут надмір пиття. Так, милість і благость буде супроводжувати мене во всі дні мого життя. Я прибуду в домі Господньому вовік. В ім'я Ісуса Христа всі змі, скорпіони, це лаврожа, демони, біси, дітька, злотню, стадо свиней. Всі ви бачите, коли чуєте, ніколи, бажаю, щастя, хвороба рак, люба інша хвороба. Йдіть геть, внутрішня, зовнішня частина тіла хай появляється, яких нема. Шрами сходьте від різних дарів, піків. Мертво розкрашайте, Бог розвищається добра новина. Вже ніхто, хто через нього спокуси не матиме, через все Христа. А ще дробиться на кожному континенті, в кожному народі, племені, язик, війцях, землі, в кожному царстві. Вірою. Недобре взяти хліб. Я посланий тільки до загиблих вечір дому Ізраїлево. Не годиться взяти хліб, йди і киньте щенятам. О, жінка, велика віра твоя, нехай стане собі так, як ти хочеш. А це буде і чоловікові, і дитині, якщо треба віру поганину мати таку, то що це погане. От.
щеня, щенята. І не годиться взяти прийти і кинути щенята. Але є, що крохи падають в столі, то ли пані не їдять, скаже так само. То вони, значить, їм належить це. Бо жінка велика віра, хай стане собі, хочеш так, чоловік і дитина. Належимо до церкви п'ятидесятниці, молення інших мовах, дар уздоровлення. Належимо до церкви п'ятидесятниці. Іменем Ісуса з Назарету вставай та ходи, прославляй, не сиди. Іменем Ісуса з Назарету вставай та ходи, прославляй, не сиди. Сидів сліпий з протянутою рукою, не друг, не брат, не міг йому допомогти. Страдали тілом, всі проходили, що бігли мимо. Прийшов Ісус, і темрява втекла. Де Ісус там радістю все дихає. Хвай скажи їм плащу і тішиться. Відмоли темрява, куди сіла звище. На мир там життя, куди Ісус йде. Нечист, нечист, кричав знак прокажений. Сліпий німий безмовно сльози лив. Сліпий калік, неслися в небо стогони. Прийшов Ісус, і темрява втекла. Ісус радістю мучить він своїх, коли в безсилі до Господа кликнули, то він прийшов і темрява втекла. Де Ісус там радістю все дихає. Оце збувається положення плаче, він утішиться. Відходить темрява, виходить сила звище, а мир там життя, буде Ісус йде. Малий Бог любить наше чоткі їжу подає. Коли Бог любить пташечки, він любить і мене. Так любить Бог, так любить Бог, я знаю, любить він. Пташок маленьких любить Бог, він любить і мене. Бог любить маленьких дітей, їм їжу подає. Коли Бог любить діточки, він любить і мене. Так любить Бог, так любить Бог, я знаю, любить він. Дітей маленьких любить Бог, він любить і мене. Бог любить лілії в полях, де річенька тече. Коли Бог любить квіточки, він любить і мене. Так любить Бог, так любить Бог, я знаю, любить він. Білі квіточки маленькі любить Бог, де річенька теча в полях, він любить і мене. Бог любить маленьких пташок, їм їжу подає. Бог любить маленьких дітей, їм їжу подає. Так любить Бог, так любить Бог, я знаю, любить він. Пташок маленьких любить Бог, дітей маленьких любить Бог і лілі. Бог, він любить і мене. Славте Бога, славте ви душею, славте ви своїм життям. Славте ви Бога, славте ви Бога, слава вічна йому. Його Син спас нас від смерті, на хресті пролив святую кров. Славте ви Бога, славте ви Бога, слава вічна йому. Любов, велике щастя, Бог є любов, любить він нас. Хай кожний радісно співає та славить, його хай славить. Бог є любов, Бог є любов, ви гріхо служили. Бог є любов, він вам радість дав. Хай кожний радісно співає та славить, його хай славить Бог і любов. Ви думаєте, що мир прийшов на землю принести? Не мир прийшов принести, але меча. Вчора взяли чоловіка.
дочка з батьком, його дочку з матір'ю, він візку свекруху. Дорогий чоловік від домашньої. Більше мене болить батька та матір, то не стойний мене. Більше мене болить дочка чи сина, то не стойний мене. Небесство Христа не десь за мною, то не стойний мене. Бо душу свою зберігає, то полюбить її. Раді мене полюбить душу свою, то й знайде. То приймає вас, то приймає мене. То приймає мене, то приймає пославшу мене. То приймає пророка, як пророка, і стане народу пророчим. То приймає праведника, як праведника, і стане народу праведничим. Як учні напоїть одного з наймеш цих, куди кукла молиться холодною. Правді кажу вам, то він згубить свої нагороди. Наше гасло, пан я з нами, його сила з нами в шоу. Цю гасло, теку, кохані разом з нами. Наше гасло, пан я з нами, його сила з нами в шоу. Наше гасло, пан я з нами, його сила з нами в шоу. Нехай громы громыхают, наше гасло, пан я с нами, наше гасло, пан я с нами, его сила с нами в чем ж. Наше гасло, пан я с нами, его сила с нами в чем ж. Видите, что вас тут не сбил. Багато прийде в ім'ями і кажуть, я Христос, і здадуть батьків. Ось провійні почують, провійні чуткі, ледіть не лякайтеся, лише статися в тому, це не кінець. Оста народ, народ, царство, царство, народ, мор. Це на трусики стами наставити, все це початок терпіть, боротьби. Виватимуть вас, виватимуть вас, і вас будуть ненавидіти всі народи за імені. Багато хтось ще свого серця видавати не по одному, не по одному, не на одному. Багато хороших уроків здадуть батьків, хоч і ж розв'язку захоства, то був батьок полонений, то витримав аж до кінця, то буде спасти. Коли привіднеться Євангелія царства по цілому світу, він спрос народом всім, тоді прийде кінець. Коли ви бачите другий тот спустошення, що про неї звіщав пророк Даніїл, на місці святого прочитає, нехай розуміє, для ті, що людей, нехай горі кидають, хто на покрівлі, хай не сходить взяти речі з дому. Заходу, так вони приїдуть на людську. Тут там збираються орли,